Це пан Ігор, кримчанин, житель міста Ялта, довічно ув'язнений, який відбуває строк в Ужгороді в установі виконання покарань номер 9. Чоловік роками не може отримати матеріали справи у зв'язку з анексією Криму Росією та війною на сході України. Під час затримання, розумієте, нарушені права. Мене було... Тобто ви вважаєте, що порушено ваше право? Пишіть звернення, я буду відсилати на Київ, будемо просити. А це пан Борис, львів'янин, довічно ув'язнений, задоволений умовами перебування в Ужгороді, адже каже, у порівнянні з минулим місцем тут відчув себе людиною. Проте чоловік хоче звернутися з проханням перегляду терміну покарання у бік зменшення або хоча б переведення на більш м'які умови ув'язнення, але не знає до кого і як це оформити юридично. Я на пожизненно і я чоловік, який тут буду сидіти довго. Понимаете? И для меня, к примеру, они стараются сделать все условия, чтобы, естественно, я не жаловался. То есть, возможно, где-то они, допустим, по закону, там, что нам положено, возможно, они по закону, например, положено после 15 лет, там вышел же закон когда-то, там не так уж и давно, что они будут пересматривать после 15 лет, куда-то переводить на более мягкий режим. Питання є по поводу законів, по поводу пожизненного. Є ли якийсь шанс, що будуть пересматривати, зняти пожизненне, допустим, з таких, у кого такі не стільки, як говориться, там не маніачні якісь дії. А це довічно ув'язнений пан Олександр не погоджується з вироком суду. Скарги є на те, що вже 11-й год сижу на пожизненному заключенні за преступлення, которое не совершав. Чоловік каже, звертався письмово до безоплатної вторинної правової допомоги, аби надали консультацію про можливість перегляду справи та безкоштовного адвоката для представництва його інтересів у суді. Проте відповіді не отримав, тому й вирішив звернутися до уповноваженого з прав людини. Таким правом вирішила скористатися і пані Оксана. Виявляється, жінка, матір трьох дітей, вже півроку очікує засідання апеляційного суду, аби вийти під заставу. Я не маю права вийти під заставу. У мене вирок не зайшов, а в чому проблема? Не знаю, прокуратура. Тура написала бумагу, зараз покажу вам, що пускай рішає апеляційний суд. Апеляційний суд ухвалу подалася, адвокат подав ще в тому році. До сих пор не розгляділи. Прийом громадян в установі виконання покарань номер 9 тривав понад 3 години, поки не вислухали усіх бажаючих звернутися до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Наше основне завдання – почути кожного, незалежно від того, де людина перебуває. Засуджені радо йдуть на прийом громадян, на консультації, адже рівень правової освіти, на жаль, бажає кращого в місцях позбавлення волі. Письмові звернення засуджених оформлено відповідним чином. Наступний крок – розгляд та за необхідності відкриття проваджень.